Вечір добрий усім, хто хоче дізнатися про головні події України станом на 16 грудня. Мене звуть Олександра Балух. Сьогодні журналісти М-студіо детально розкажуть про таке. Візит голови ДРС, програма розрахунку, об'єднання громад, децентралізаційні процеси, індекс публічності, результати вимірювання, без конфліктів, стосунки між дітьми-сиротами. Сталося ДТП, причина аварії. Конкурс краси, благодійний захід, зимовий період, годування тварин. Зарплата лікарів залежатиме від ефективності їхньої роботи. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Він пояснив, що зарплатня лікарів у медичних бюджетних закладах регулюватиметься так само, як заробітні плати будь-яких бюджетних закладів в Україні. При перетворенні бюджетного закладу в комунальне некомерційне підприємство питання зарплати регулюється домовленостями всередині підприємства та чинним трудовим законодавством. У Міністерстві охорони здоров'я хочуть створити максимально прозору систему, платити за результати, давати можливість на місцях обирати будь-які форми організації. Це означає, що лікарі будуть зосереджені на пацієнті, а не на підставах одне одного. Крім того, планується індивідуальне ліцензування медичних працівників із можливістю позбавлення ліцензії. Це стратегічна мета реформи, яка потребує істотних змін до законодавства. На Закарпаття із робочим візитом приїхала голова Державної регуляторної служби Ксенія Ляпіна. Вона розповіла про новітні інструменти державного управління та застосування нової методики обрахування витрат малого бізнесу, які понесе середньостатистичний суб'єкт унаслідок ведення того чи іншого державного регулювання. Докладніше про таку програму у нашому наступному сюжеті. Чому важливо рахувати витрати бізнесу під час спеціального семінару, докладно роз'яснила закарпатським держслужбовцям та посадовцям органів місцевого самоврядування голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна. Приїхала чиновниця з новою методикою державного управління та обрахування витрат малого бізнесу на виконання державного регулювання, який називається М-тест. Методологія прийняття рішень місцевим самоврядуванням і місцевими адміністраціями. Це є частина великої реформи служби державної і служби місцевого самоврядування, тому що недостатньо врегулювати тільки питання призначень чи там зарплат, а необхідно надати нові способи, сучасні способи ухвалення рішень. За своєю суттю, вищезгаданий М-тест є розрахунком витрат, який понесе середньостатистичний суб'єкт малого бізнесу внаслідок ведення того чи іншого державного регулювання. Завдяки ж проведенню обрахування прямих та адміністративних витрат, який понесе малий бізнес, Україна виконає один із пріоритетних напрямків в угоді про асоціацію з ЄС, розповідає чиновниця. Ті вимоги, які ми викладаємо, вони вже є, з ними попередньо ознайомилися вже всі. Але просто рівень виконання цих вимог, він дуже різний. Ну, хтось їх виконує майже зразково, хтось взагалі не знає і не чув. Особливо це стосується місцевого самоврядування. Для якісного виконання обрахування витрат малого бізнесу в першу чергу потрібні освічені кадри в структурі виконавчого органу місцевого самоврядування. Саме тому голова державної регуляторної політики відвідує всі області України з метою підвищення рівня кваліфікації в сфері державного регулювання. Ми вже півроку проводимо в різних обласних центрах такі семінари, а, наприклад, у Львові навіть вже є ініціатива Українського католицького університету створити таку недержавну аналітичну групу, яка буде допомагати не тільки Львівській області, а взагалі всій Західній Україні, всім, хто буде звертатися за такою допомогою. Найперша увага буде звертатись на новостворені об'єднані громади, оскільки їх управлінська діяльність починається із чистої сторінки, зазначає чиновниця. Зрештою, результатом нової методики обрахунку витрат бізнесу стане зростання фінансових можливостей малого та мікробізнесу через зменшення витрат на зайве регулювання. Децентралізаційні процеси сьогодні актуальні по усій Україні. Закарпаття хоч і поволі, однак продовжує об'єднуватися у громади. В Ужгороді зібралися представники з усієї країни, аби обговорити проблеми територіальних об'єднань, шляхи вирішення та перспективи.
Невицька, Кам'яницька, Оноківська сільські ради в єдину громаду. Це питання голови сільських рад обговорюють вже не перший день. Вирішили об'єднатися і вже розпочали активну роботу. Ми провели консультації з мешканцями повулично. Ми направили листи своїм сусіднім сільським радам після прийняття рішення сесії сільських рад. Одне одному перенаправили, зараз іде розгляд. Голова сільської ради Невицького розповідає, зважили всі за та проти, обговорили питання фінансування. Вважає, єдине правильне рішення – об'єднання. Однак без проблемних питань не обходиться. Всі досить горять бажанням очолити центр об'єднаної громади. Ми мусимо зараз знайти вихід із цієї ситуації. Одне із таких спірних питань – це, наприклад, школа. В одному населеному пункті є школа, але 8 стаття трактує закону про об'єднання, що доступність послуг може бути у межах об'єднаної громади 5-7 кілометрів. Це не є така велика відстань, що не може забезпечити, якщо це спроможна громада, транспортом. І це не єдині проблеми, що виникають на шляху реформи. Нерозуміння жителів, що їх чекає, перепони з боку влади. Днями на науково-практичній конференції експерти галузі обговорили питання децентралізації. Цей захід відбувається на підставі угоди із словацькими колегами, які співпрацюють з Ужгородським національним університетом у виконанні грантового проєкту, який ставить за мету дослідити ноу-хау, тобто якісь нові речі у провадженні досвіду транскордонної співпраці, ну і разом з тим зміни адміністративно-територіальної зміни в Україні. У рамках грантового проєкту допомагають закарпатцям в питаннях об'єднання колеги зі Словаччини. Цей шлях в Україні сусідці пройшли кілька років тому. Експерт пан Браніслав розповідає про труднощі, з якими стикалися у Словаччині. Ми вже мали справи з реформою. Процес нелегкий, є деякі проблемні аспекти, що тривають і по сьогодні. Але в цілому процес успішно завершений. На Україні основна проблема – це географічний простір. Локація. Також тут є багато національних меншин. Ми маємо провести цю реформу, аби всі аспекти кожної області були враховані. Думаю, що процес у вас триватиме трохи довше, ніж у нас. І перш за все, це через велику територію країни. Зокрема, процес об'єднання громад на Закарпатті розпочався вже давно. Були низки суперечок, непорозумінь. Однак протягом року три громади в області таки утворилися. Багато на шляху об'єднання. Згідно з перспективним планом від уряду, на Закарпатті мало б утворитися трохи більше 30 громад. Але така мала кількість наразі нереальна, адже в плані не враховане специфічне розташування області, розповідають фахівці. Специфіка, у нас дуже багато питань виникає географічних, а саме то, що область межує з чотирма країнами Євросоюзу. Дуже багато є сіл, які можуть конкурувати між собою центром громади, обговориться це питання. Крім того, 51% заліснення території, ліси, гірські населені пункти, то все не входить в методику, яку розробив Кабінет міністрів. Тому для Закарпатської області тут треба дуже виважено розробити перспективний план. Однак наразі Закарпатська область єдина в Україні, де перспективний план не затвердили. Він розроблений на 53 громади, але поки його не затвердять, питання подальшого офіційного об'єднання в області під питанням. Та є надія, що незабаром план таки затвердять. На черзі об'єднатися і населені пункти Свалявщини. Тут тривають децентралізаційні процеси. А цієї неділі уже прийдуть вибори до об'єднаної територіальної громади. У Поляні вирують серйозні пристрасті. Детальніше у сюжеті моїх колег. Єдина громада, яка цього року дійшла до виборчого процесу – Полянська. 18 грудня там відбудуться вибори. Іде мова про об'єднання в одну громаду сіл – Поляна, Уклин, Плоске, Павлове, Оленево, Яківське, Плоський потік, Родниківка та Родникова гута. Ось у цьому залі і відбудеться голосування. На початок грудня у передвиборчих перегонах офіційно зареєстровано 7 претендентів на голову об'єднаної сільської громади. Готра Василь Михайлович. Дрогобецький Іван Іванович, ще один Дрогобецький Іван Іванович, Дрогобецький Іван Михайлович, Дрогобецький Ілля Васильович, Капустей Володимир Васильович і Капустей Михайло Петрович. Вибори – тема номер один у селах, які увійдуть до об'єднаної громади. Люди вказують на ряд проблем, які, як вони кажуть, роками не вирішують. Один з прикладів, який наводять – центральне кладовище. 8 років стоїть кладбище без огорожі, без воріт. І це обурює людей. На це були виділені кошти.
Сільський голова на ці закиди має свою відповідь. У нас кладовище, як кладовище у всіх населених пунктах, нічим не гірше і нічим не краще. Ще влітку цього року із державного бюджету виділили кошти для будівництва берегоукріплення Полянської ріки, оскільки після паводків там знищена уся інфраструктура. Та, як кажуть активісти, субвенційні кошти спрямували на будівництво дамби у нежитловому урочищі. На мою думку, це не приваблива дамба. Є привабливіші міста, де можна покласти дамбу і використати земельну ділянку в більш комерційних цілях. А це пенсіонери, участка землі за дамбою немає, тому вона не інтересна. Пана Андрія та його однодумців обурює, що сільський голова недоцільно використовує кошти, а на це ніхто не реагує. Чинний сільський голова каже, дамбу побудували там, де вона найбільш необхідна. Цей об'єкт був збудований відповідно до постанови Кабінету міністрів, зданий в експлуатацію, всі документи передані в Кабінет міністрів. Інше питання, яке непокоїть місцевих – встановлення вуличного освітлення з альтернативних джерел. Ці світильники на сонячних батареях – це була гордість нашого села. Затрачені великі кошти на нього. І вони не діють. Як розцінювати це? Це бездарно витрачені кошти чи безвідповідальне ставлення до фірми, яка гарантувала це? Вартість таких ліхтарів разом із виконаними роботами сягла 700 тисяч гривень. Будівництво вуличної мережі освітлення із запровадженням енергоефективних заходів включало 34 світлодіодні світильники з опорами та сонячними панелями. Працювали вони перші півроку, каже Андрій Гриньов. Тепер дорога вночі не освітлюється. Безпеки – ніякої. Сільський голова ці закиди активістів заперечує. У встановленні тих світильників брав участь фонд ПРОО, який контролює кожну копієчку. Фонд, він зразу контролює, якщо бачить щось не так, то однозначно він буде писати в адміністрацію і всі інші правоохоронні органи, що там кошти Євросоюзу і не можна з ними гратися. У представників сусідніх сіл є претензії щодо земельних питань. Полянська сільська рада видала приватному підприємцю з міста Києва землю Просківської сільської ради. Яким чином це зробилося, на якому рівні це вирішувалося, це нікому не відомо. Активісти кажуть, були питання і до розташування виборчої комісії, яка знаходиться у тісному приміщенні сільської ради. Зафіксували і нібито факт втручання у роботу комісії, що загрожує зривом виборчого процесу. Хтось комп'ютер працював, хтось втручався в комп'ютер. Ось про це був викликаний наряд міліції. Факт зафіксований, докази є, є відеосйомка, є фото докази, і комп'ютер опечатаний, і буде про це кримінальна справа, тому що це було втручання в роботу комісії. Там були на комп'ютері дані, були персональні дані, були дані, які не можна було до якогось часу опубліковувати. Тим часом, поки у Поляні тривають виборчі баталії та взаємні звинувачення, інтернет-видання пишуть про різні скандали. У комісії йде підготовка. Голова ТВК каже, до недільного голосування у них все готове. Порушень не помічають ніяких. Отримали уточнені списки виборців. Отримали протоколи, акти, витяги із списку. Проходить згідно закону, як я повторюся ще раз. Порушень нема ніяких. Я думаю, що буде все добре. Не знаю, що нам Миколай підготував. Омбудсман у Закарпатській області Олег Григорієв провів робочу зустріч із прикордонниками Мукачівського загону. На обговоренні з регіональним координатором Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини узгодили питання обміну інформацією про випадки звернень громадян із заявами про надання захисту. Також сторони обговорили аспекти допуску та доступу до процедури надання та отримання притулку у межах компетенції Держприкордонслужби. Також під час наради запланували проведення тренінгів із залученням представників неурядових організацій та представників міжнародної організації із міграції. В Ужгороді презентували результати вимірювання індексу публічності місцевих рад обласних центрів України, які провела громадська мережа «Опора». У ході презентації дослідники розповіли журналістам, які міські ради стали найбільш публічними, а яким потрібно ще попрацювати у цій сфері. Яке ж місце посів обласний центр Закарпаття – дивіться далі у сюжеті.
Представники громадянської мережі «Опора» констатували покращення рівня публічності міської ради на відміну від попереднього року. Також город серед інших обласних центрів України з показником у 49% посів 19 місце. Можна сказати, що Ужгород наразі у золотій серединці по рівню публічності і знаходиться на четвертому місяці, якщо так візуально, рівень публічності 49%. Це набагато краще, ніж минулого року, тому що у 2015 році Ужгород посів останню, 22-гу сходинку. Зараз ми піднялися на 3 позиції вверх. Своє дослідження представники опори поділили на 3 підгрупи, а саме – вимірювання індексу публічності міського голови, виконавчого апарату ради, а також депутатського корпусу. Ситуація найкраща саме в останніх, каже Ярослав Гулан. Були озвучені і основні чинники таких показників. Загалом до позитивів Ужгородської міської ради в цілому впливає те, що ми із сайту бачимо, хто у міській раді працює, власне, біографії, хто які посади займає, коли можна прийти на прийом, як до міського голови, так і до депутатів. От, ми вже бачимо, як голосують наші депутати персонально, тому що ще 2 роки тому це було супер секретною таємницею, як голосує депутат завдяки колишньому меру. Після оприлюднених результатів керуюча справами виконкому Ужгородської міської ради Олена Макара пояснила причину покращення індексу публічності міської ради саме тісною співпрацею із координаторами проекту. Однак тут є ще над чим працювати. Низький рівень виконавчих органів, роботи виконавчих можна пояснити тим, що за цей рік додалися ще нові вимоги саме до оприлюднення роботи виконавчих органів. Ну і крім того, я не приховуватиму, що це робота наша полягає ще в тому, що ми нашим колегам багато з ними працюємо і доводимо необхідність бути відкритими. Що ж до самої методології дослідження, то вона стала. Координатори проекту в першу чергу перевіряли наявний вміст інформації на офіційному сайті, який є віртуальним обличчям міської ради, а також виконання чиновниками своїх повноважень в розділі прийому та звернення громадян. Як виходити із конфліктів у стосунках із дітьми, говорили за круглим столом. Адже тільки на Закарпатті наразі функціонує 41 дитячий будинок сімейного типу та 62 прийомні сім'ї, де виховується 407 дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування. Також в області діють 4 дитячі будинки сімейного типу, де виховуються діти-сироти із окупованих територій. І зустрічі про все докладніше – наші журналісти. Надія Деяк, окрім своїх 2 дорослих дітей, взяла на виховання ще 10. Чоловік повністю підтримав дружину. Нещодавно ще 4 увійшли до її сім'ї. Як сама каже, про таку велику сім'ю мріяла ще з дитинства, адже сама її не мала. Ми з чоловіком виростили вже на той час своїх власних дітей, а так як є ресурс, сили, здоров'я, то чому не взяти на виховання ще дітей? Дійсно, чужих дітей не буває, всі діти є наші. І я думаю, що то є добра справа. Від держави підтримку жінка отримує. Щоправда, з дітьми справляється самотужки. Рік, як поховала чоловіка. Тому для уникнення непорозумінь найголовніше, як каже пані Надія, знаходити із вихованцями спільну мову. Треба бути майже в якійсь мірі психологом, треба бути практично треба розуміти другу людину. Якщо ти розумієш другого, так як розумієш себе, то однозначно це вдається. А як розуміти дітей-сиріт, уникати конфліктів та вирішувати їх, говорять за круглим столом батьки-вихователі із усіх районів області. Адже часто густо виникають непорозуміння. Саме тому, перш ніж батькам дозволять взяти дитину на виховання, їм доводиться пройти ряд процедур та перевірок. Окрім матеріального забезпечення, не менш важливим є психологічне здоров'я батьків. Судимості не мати, також має потрібні бути забезпечені умови житлом і відповідні санітарно-гігієнічні умови. Звичайно, мікроклімат в сім'ї повинен бути, і люди повинні пройти навчання. І після того, як з ними пропрацюють соціальні працівники, психологи, і дадуть рекомендацію, що дійсно ця сім'я вміє виходити з конфліктів. Зараз в області понад 2000 дітей-сиріт, які потребують опіки. А тим батькам та вихователям, які наважуються стати соціально корисними, таким дітям віддячує держава. Тільки цього року держава виділила 7 мільйонів гривень допомоги. З цих коштів батьки щомісяця отримують 2 прожиткові мінімуми на кожну дитину, а також окрему премію за свою небайдужість та соціальну активність.
На автодорозі в селі Забрідь Хуського району сталося ДТП. 37-річний житель села Вільшани, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», через погану видимість наїхав на жінку, яка саме переходила дорогу. Водій одразу ж на власному авто доставив її до лікарні для надання медичної допомоги. Однак врятувати 62-річну потерпілу не вдалося. За цим фактом у поліції розпочали кримінальне провадження – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Автомобіль помістили на спецмайданчик відділу поліції. Експертиза засвідчила, що водій був тверезим. ДТП сталося і у Мукачеві, однак тут, на щастя, без жертв. Зіткнулися дві автівки. Volkswagen Polo їхав зі сторони Ужгорода та зіткнувся з Mitsubishi Outlander, який у цей момент повертав з траси у Мукачево на вулицю автомобілістів. Усі живі, однак пасажирка Volkswagen отримала травми. Її забрала швидка медичної допомоги. Наші журналісти були на місці події і вже готові розповісти усі деталі. 16 грудня на трасі міжнародного значення Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля марки Volkswagen Polo рухався зі сторони Ужгорода та біля Мукачева допустив зіткнення з автомобілем Mitsubishi Outlander. Близько 11 години 40 хвилин за участі двох автівок трапилася дорожньо-транспортна пригода при в'їзді в Мукачево. Обидва легковики чимало постраждали. Під час зіткнення спрацювали подушки безпеки, водій автомобіля марки Volkswagen Polo отримала травми. Екіпаж патрульної поліції одразу прибув на місце події разом із слідчо-оперативною групою. На місце події нами було викликано швидку медичну допомогу, а також було забезпечено охорону місця події, огорожено місце події і викликано слідчо-оперативну групу. Під час оформлення ДТП на декілька хвилин призупинили рух на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. Наразі оголошувати винуватця аварії зарано, адже тривають слідчі дії. У поліції в черговий раз закликають бути на дорогах обережними. До уваги ужгородців у районі аеропорту не буде води. Про це повідомляє КП «Водоканал» міста Ужгорода. У зв'язку із проведенням робіт із ліквідації аварії на водогоні на вулиці Собранецькій на період ремонту буде припинено водопостачання у будинках на вулиці Срібляста 1-1А, Собранецька 152 у бік кордону зі Словаччиною, а також у забудовах району Досав та прикордонної застави. Закарпатська поліція накрила одразу 8 точок із гральним бізнесом. Обшуки проводилися в Ужгороді – 2 адреси, Мукачеві – 3 адреси, Берегові, Сваляві та Виноградові. Наразі поліція вилучає техніку, яка використовувалася для надання незаконних послуг та гроші, здобуті злочинним шляхом. У поліції кажуть, що робота триває. На Мукачевщині чоловік знайшов на власному подвір'ї пакет із 317 патронами до автомата Калашникова. З'ясувалося, що у дворі будинку біля недобудованого гаража господар виявив поліетиленовий пакет, у якому були патрони, частково вкриті іржею. Сім'я пояснює, що ці патрони їм хтось підкинув. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України як незаконне поводження з боєприпасами. Патрони вилучили і направили на експертизу. Обставини справи з'ясовуються. В Ужгороді горіло авто. За попередньою інформацією, власник машини – начальник департаменту міського господарства. Поліцейські підозрюють, що це підпал. Наразі відкрили кримінальне провадження за статтею 194. Це умисне знищення або пошкодження майна. У Рахівському, Міжгірському та Свалявському районах рятувальники розгорнули стаціонарні пункти обігріву. Навіть у лютий мороз тут тепло і затишно. Окрім обігріву, замерзлим мандрівникам запропонують склянку гарячого чаю. Рятувальники готові до розгортання нових пунктів обігріву також і в інших районах області, повідомила прес-служба ДСНС у Закарпатській області. У Хусті відбувся уже традиційний конкурс краси «Міс студентство-2016». Цьогоріч 10 представниць різних навчальних закладів краю змагалися за титул «Найгарнішої студентки Хущини». До того ж, під час конкурсу збирали кошти на лікування 3-річної Наталки Караканич. Діагноз дівчинки – гострий лімфобластний лейкоз. Із раком крові вона бореться ось уже півроку. Однак, аби вилікуватися, потрібна чимала сума, якої у родини немає. Більше про це знає Вікторія Василинець. Конкурс краси «Міс студентство-2016» цього року був дещо нетрадиційним. Він став благодійним, адже дійство пройшло під гаслом «Протягни руку допомоги і врятуй життя». Дуже є приємним, що дівчата відгукнулися з наших різних навчальних вузів
нашого міста. Тим паче, що ці дівчата, які навчаються в коледжах, у університеті, вони є із різних куточків нашої області. Вони зможуть обов'язково передати своїм рідним, близьким, що сьогодні тут відбувалося. І завдяки своїм талантам, своїй красі будуть пропагувати те, щоб люди не соромилися робити добро, і щоб вони наважувалися його робити. Під час конкурсу збирали кошти на лікування трирічної Наталочки Кареканич, хворої на гострий лімфобластний лейкоз. З раком крові дівчинка мужньо бореться ось уже півроку. Аби вилікуватися, потрібна чимала сума, якої родина не має. У концертній залі встановили скриньку допомоги і оголосили про збір коштів зі сцени. Щодо самого конкурсу, то це був конкурс вроди і таланту. Десять красунь, представниці різних навчальних закладів краю, змагалися за титул найгарнішої студентки Хущини. Оцінювало дівчат компетентне журі, у складі якого були як представники культури, навчальних закладів, так і підприємств, відомі співаки краю та України. Переможницею буде достойна претендентка, вона буде гордістю, вона буде красою і буде популярна в інтернеті. Популярність минулого конкурсу надзвичайно велика, і претендентки, і кандидатки, вони стали зірками. У нас 10-бальне оцінювання, бачите, є творчий конкурс, конкурс в народному, національному бранні. Вони співають, танцюють, ну, показують себе з якомога найкращого боку. Хуські студентки-конкурсантки демонстрували дефіле у національному вбранні та у вечірніх сукнях. Проявляли творчі таланти і інтелектуальні здібності. Між їх виходами розважав публіку креативний ведучий Петро Шинкар. Журі було не просто оцінювати вроду. Проте, зрештою, обрали найгарніших. Корону першої красуні та титул міс студентства 2016 здобула 18-річна Лілія Фущич. Також визначили цього дня й переможниць в інших номінаціях. Про дзинки ж дійству додали виступи знаменитостей. Концерт відбувся за участі переможця пісенного шоу Антона Копитіна та співака нашого земляка Івана Пилипця, гурту «Хустяни» та Марини Полончак. Захід став свого роду стартом у ряді благодійних концертів на Закарпатті на підтримку Наталочки Кареканич. Продовження буде Ужгород наступний. До слова, під час конкурсу краси вдалося зібрати для дитини 10 тисяч гривень. Понеділок, 26 грудня, на Закарпатті буде вихідним на честь католицького Різдва. Усі краяни, незалежно від конфесії, цього дня можуть відпочивати. Таке розпорядження підписав голова Закарпатської ОДА. Згідно з документом, головам райдержадміністрації, керівникам підприємств, установ та організацій рекомендовано перенести робочий день із понеділка, 26 грудня, на суботу, 21-го. Для організації годівлі диких копитних тварин у зимовий період лісівники та мисливці Закарпаття почали встановлювати спеціальні годівниці. Що їдять лісові жителі і для чого взагалі їх підгодовувати, знає моя колега Яна Шершун. Найважчим для диких тварин вважається період із січня по березень. Саме тоді у лісах лежить великий сніг, що ускладнює, а подеколи унеможливлює добування тваринами їжі. Саме для цього лісівники та користувачі мисливських угідь Перечинщини, Закарпатське товариство мисливців та рибалок, лісівник та УТМР споруджують спеціальні годівниці. 84 годівниці. Крім того, є 9 підгодівельних майданчиків, на яких проводиться підгодівля кабанів. Для оленей, для косулі проводиться підгодівля віниками, сіно фактично вони не поїдають, тому немає резону його заготовляти. Але найбільш ходовий корм для тварин, за словами директора лісового господарства, кукурудза. 20 тонн кукурудзи – саме стільки необхідно для того, щоб взимку прогодувати всіх тварин, які водяться на території Перечинського лісгоспу. Цьогоріч вже більше 10 тонн цієї культури лісові мешканці з'їли. Мисливці контролюють споживання їжі, і саме вони за необхідності підсипають тваринам корм. Тому кукурудза не псується, бо вона є закрита і не затоптується фактично тваринами, по мірі поїдання підсипається і постійно є свіжа. На підгодівлю тварин приходять не щодня. Кабани, наприклад, лише двічі-тричі на тиждень. В основному ці тварини перебувають на природному кормі – букових горішках, диких жолудях та ожині, зазначають лісівники. Набагато важче птахам. Для них взимку знайти собі їжу набагато важче. У нас також є рекреаційні, скажімо, місця.
для відпочинку. От там ми маємо як годівниці для птахів, так маємо дуплянки. Чесно кажучи, дуплянки мало користуються попитом птахів, не знаю чого, але на годівниці однозначно якраз такий зимовий період. Птахи злітаються і нормально проводять, нормально підгодовуються. Останні декілька років у регіоні у зв'язку із потеплінням відмічається зростання популяції фазана. Колись цих птахів на Перечинщині, за словами директора лісгоспу, було дуже мало або взагалі не було. Тому підгодівлі цих пернатих мисливці приділяють особливу увагу. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У суботньому часі чекайте на таке. Ялинка у Тячеві – окраса міста. Подарунки до Святого Миколая, допомога онкохворим дітям. Засідання сесії, ухвалені рішення. На цьому у мене все. Щиро бажаю вам затишного вечора та тільки приємних новин. Прощаюся із вами, зустрінемось уже завтра. Бувайте!